Що ж, віднайшлася перша серйозна несправність у комбайні Домінатор 66 після зняття кривошипа, який приводить в рух грохоторішітний стан. Було виявлено ось таку виробітку на валі, де встановлений підшипник 207. Ось такий його стан. Тут є така тріщина, не знаю від чого вона появилася, чи від надмірної затяжки ось цієї гайки ексцентричної. І також у цій гайці відсутній, абсолютно відсутній штопор. Або його забули поставити, або забули закрутити. Тут будемо знімати повністю вал, наварувати, обточувати. На даний час це не складає такої проблеми, але якщо це сталося б в жнива, то зайняло б чимало часу. Можна побачити, що його, цей підшипник, замінювали вже. Тут є сліди від болгарки. І також є ось тут пропил на валі. Я так розумію, що зрізати зрізали, але наварувати не збиралися. Ще, що цікаво в цьому комбайні, є всюди доски. Отже, ми маємо такий отвір, де вільно входить в рука і можна відкручувати ось ці болти. Все продумано, всюди є якісь лючки, доступ. Це є неможливий, важливий фактор ремонтопридатності комбайна. Також знятий вже тут, доводилося також болгаркою зрізати, і також я зачепив вал, але це не є суттєво. Зрізав ШС-20. Іншого способу його зняти практично не існує. Вал знято і підготовлено для наварування. Буду наварювати на півавтомату. Знос досить суттєвий, і навіть він є на одну сторону. З одної сторони з цієї менше, з цієї більше, а загалом з 35 стало 32 міліметри. Що цікаво, що при роботі комбайна абсолютно нічого не замічало. Я, що є ось такий, така несправність. Ремінь натягував шків, притискав вал лише в одну сторону. І так він працював. Далі наварюємо і поїдемо обточувати на токарний станок. Для проточки вала приїхав до свого приятеля Тараса. Канал, я думаю, відомий для всіх моїх підписників. Канал називається «Озернавка». І проточувати будемо на станкові Діп 300, він же 1М63. Виставили ми ось так в центрах, наварив я півавтоматом і будемо проточувати. Користуючись такою нагодою, скажу для всіх своїх підписників, які мають комбайни. Звичайно, в комбайні завжди є деталі, які мають великий розмір, велику довжину. І якщо будуть такі питання, звертайтеся до Тараса. Чи можемо? Можемо. Так, і я залишу ссылку на його канал, хто ще не знає, в себе в описі під відео. Ну, ми будемо працювати. У Турці вала, де встановлено ШС
30. Є отвір під масленку. І щоб не пошкодити при зніманні важеля, я використовую ось такі гайки зубчасті. У даному випадку мені підходить гайка М10 сюди. Це потрібно для того, щоб не пошкодити різьбу. І таким чином знімаємо сам важіль. Щось знімати і використовую зйомник на дві лапи. Там з тої іншої сторони я знімав без проблем. А тут, думаю, також, оскільки корпус є з пластику, то знімається спочатку важіль, а саме яблучко залишається на валі, а далі потрібно буде зрізати болгаркою. Ну, от так воно йде без проблем. Роботу з важелями приводу грохота та решітного стану завершено. Все встановлено на місце. Подекуди попідфарбовував уже. Значить, що було? Замінено ось тут підчепник 206 з ексцентричною гайкою. Також замінено дві втулки на усі обертання ось цього другого важеля. Там встановлено ось таких дві втулки. Одна є з них ширша, а інша є гущою. Також тут замінений ШС 30. І ось тут стоїть два ШС 35. На цих двох важелях, які далі кріпиться у нас грохот. Також сам вал приводу кривошипів обертається на двох підчепниках 207. Хотілося, щоб свої коментарі відображали, чи потрібно продовжувати відео ось у такому форматі з такими подробицями. Тому, кому відео сподобалося, ставимо палець догори і пишемо свій коментар. Всім всього доброго і до нових відео.